Луцьк попрощався із загиблим на війні Юрієм Сапожником. Військовослужбовець в березні був призваний на військову службу на посаду стрільця-зенітника. Захищаючи наші землі, чоловік загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині 13 вересня. У загиблого залишилася дружина та син. Віддати останню шану загиблому герою прийшли рідні, друзі, однокласники та мешканці міста. Лучанин Юрій Сапожник листопаді мав би святкувати своє 44-річчя, одначе цього вже не буде. Його життя обірвалось далеко від дому, на Донеччині, куди поїхав разом з побратимами захищати наші українські землі від російського окупанта. Загинув 13 вересня в районі населеного пункту Опит Покровського району під час виконання бойового завдання. Сьогодні в кафедральному соборі міста Луцька відбулась панахида за загиблим бійцем. Попрощатися із військовослужбовцем прийшли його рідні, побратими, знайомі і однокласники. Пані Юлія була класним керівником Юрія. Каже, гордиться своїм учнем і додає, спогади про нього лише позитивні. Він був добрий, товариський, взагалі дружній клас, абсолютно ніяких не було конфліктів, розумієте, ні з ким. Отакий, що скажеш, зробить. Був вихідний на тижні, я кажу їм, що був порядок. Юра, ти наглянеш? Ну, певне, не переживайте, все буде добре. Що ви не знаєте, які ми є? Родичка Юрія, пані Ірина, каже, що в її пам'яті він назавжди залишиться таким, яким вона його знала за життя. Такий був веселий завжди, ніколи не унивав. Прийшли провести в останню путь і ті, хто не знав його особисто. Лучани кажуть, без наших воїнів, які зараз боронять країну, часто ціною власного життя, не було б нині нічого. Приходжу і молюся за них, і кожен день молюся, і за нашу Україну молюся. Я стараюся завжди бути на всіх похоронах, віддати шану героям, які захищають нас, які ми можемо спокійно зараз. От. Я удивляюся тільки одному, що йде процесія, в барах сидять, там в барі вон сидять. Ну невже не можна на тих пару минут вийти і віддати шану героям за те, що ви спокійно сидите зараз в бару і каву хляєте. Прийшов віддати останню шану загиблому бійцю і луцький міський голова Ігор Поліщук. Ще одного нашого жителя забрала ця страшна війна. Вічна пам'ять, честь і шана нашому герою, нашим обов'язком тут, відносно мирному нашому місті, в нашій громаді залишається жити і працювати так, щоб якомога швидше наблизити перемогу, щоб припинилися ці смерті, щоб родичі перестали ховати своїх близьких і щоб якомога швидше ми змогли повернутися до нормального життя. Тепер Юрію Сапожнику завжди буде 43 роки. І він назавжди запам'ятається усім, як один із тих героїв України, хто з відвагою і ціною власного життя обороняв нашу землю від російського окупанта. Юлія Остапович, Наля Прокопчук, для новин на часі.